Останні кілька тижнів епідеміологи реєструють стрімке зростання кількості випадків захворюваності на COVID-19. Так, згідно зі статистичними даними, за останні 7 днів виявили 886 COVID-позитивних осіб. Серед них – медичний персонал, але загрозливою є кількість дітей. Лише за минулу добу із 41 нового випадку 7 виявили дітей. За тиждень COVID-19 серед дітей до 17 років підтвердили у 90 осіб, що складає 10% усіх випадків. Семеро госпіталізовані і перебувають на стаціонарному лікуванні. Якщо аналізувати показники від початку пандемії, то усього ковідом перехворіла 3371 дитина. Вірус активно циркулює і він широко розповсюджений. На сьогодні нема громад, де б медики не виявили упродовж тижня жодного випадку. Про захист дітей слід подбати дорослим, аби вберегти їх від небезпечного вірусу. Батькам, вчителям, вихователям, всім дорослим, з якими вони контактують, варто подумати про вакцинацію, написав на своїй сторінці в Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.